Марія Адамівна постійно біля сина. У 2015-му, після того, як повернувся у відпустку з війни, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Після травм лікарі не давали рідним і надії на те, що Валерій житиме. Ще не давали. Мені сказали, що він і балакати не буде, він і ходити не буде. Він і жити не буде, може бути. Ми розписку давали на консиліумі. Невістка, я і другий Андруша. Бо, тому що, але ж, я думаю, що і Божа сила, що я вимолила у Бога, і всі святі. Бо то зразу почалась війна. В 14-му році він же був вже ж добровольцем, бо мали забрати меншого сина. Його забрали, він в 95-й бригаді. Ким ти там був? Я строчку. А да ж тобі та строчка, ти кажи мені, де ти цього? Командира 9-го відділення. Радіотомітного відділення. Він там пробув до 15-го року і так приїхав додому на відпустку. І це так позвучилось ДТП. Дома машина збила його. Лікуватись у столичному медичному центрі у родини не було можливості. Усі власні кошти, а також допомогу меценатів та депутатів витратили. Відтоді Марія Адамівна від лікарів чула різні прогнози. Проте втішні почула лише в обласному медичному центрі вертебрології. Він же, як знаєте що, я сюди приїхала, по-перше, воно коляска стоїть, а ми вже на коляску вже місяць не їздимо. У мене коляска в туалет, коляска і до столу, везде. Везде з коляска. Він зараз вже ходить з цією паличкою. Він йде в туалет, підходить по коридору, це вже він у нас займається. Ходуни, ми зразу на ходунах, ці ходуни ми вже заказали собі додому, бо багато йому і нема, наша нагрузка, операції поробили. І я дуже вдячна. Я сподіваюся, що ми, звісно, приїдемо ще сюди. Валерій у центрі не лише пацієнт, він є прикладом і стимулом для інших, каже головний лікар закладу Олександр Торбас. Ми розпочали нову медичну послугу, таку як фізична реабілітація. До Нового року ми відкрилися в листопаді місяці, у нас було 5 пацієнтів, і от після Нового року ми вже маємо на сьогоднішній день додаткових пацієнтів, да, і весь сьогодні були свідками, що знаходиться пацієнт, який має статус учасника АТО. Да, дійсно, в нього дуже позитивно пішла якраз динаміка в фізичній активності. І лежить ще два пацієнти, не учасники АТО, молоді чоловіки, які втратили рух при оцих, як кажуть, ниряннях у воду. Да, вони вдарялися головою об дно, ламали шийні хребці і повністю лежать паралізовані. І у них теж йде позитивна динаміка. Більше того, вони побачили, як цей Валерій, пацієнт, встав, і вони зрозуміли, що і вони встануть. Фізична реабілітація як нова послуга у центрі віднедавна. Для пільгових категорій населення та учасників АТО вона безкоштовна, як і інші послуги центру. Водночас і платну основу зробили доступною. Для прикладу, те, що у приватних столичних закладах коштує більше 100 тисяч гривень, в Житомирському центрі обійдеться у 5 тисяч за курс. Основна мета такої реабілітації – підняти хворого. Сама головна мета фізичної реабілітації – це вертикалізувати лежачого пацієнта, лежачого людину. Банальні речі треба повернути під час проведення фізичної реабілітації. Самостійно навчити вставати з ліжка, самостійно навчити одягатись, самостійно навчити сходити в туалет, самостійно навчити похарчуватись. І п'ята функція – самостійно вийти на свіже повітря. Якщо ці пацієнти перестають відчувати, що вони є обузою і для себе, і для своїх рідних або оточуючих, розумієте, вони повертаються в соціум, хай не в повному обсязі, які вони мали до травми чи до захворювання, але принаймні вони зможуть повернутися до більш-менш такого, знаєте, повноцінного життя. Марія Адамівна в центрі вертебрології з сином уже пройшла кілька курсів. Каже, знає тут усе, з персоналом уже близькі друзі. Медики дають надію не лише мамі Валерія, а й усій його родині, дружині і доньці, які чекають тата вдома. Да ви що, його ж настільки його така мета, його ж і дочечка, все на світі. І я, це моя надія, це ж в мене найстарший син. Він же в мене і підчинник, і трудяга, і все є. І надія, і баба, вона мама 91 рік пішла, вона ж таки надіється, це ж Валера. І похоронить, і всі він на його тільки. Він у нас найголовніший хазяїн, батька ж нема рідного, нема ж нікого. Вже 25 років тата немає. То він же ж так, така в мене, в нас і хазяїн, і все, і чоловік. І він, як і чоловік, і батько, він у мене таке золоте дитя. Алла Уманець, Тетяна Беляк, телеканал СК1.